Вони віддані присязі, готові заради батьківщини пожертвувати найціннішим своїм життям. А також саме вони зараз стримують ворога на східному кордоні. Мова про військовиків. Але сьогодні у них свято – 26-та річниця Дня Збройних Сил України. Збройних сил 89-го року. Збройних сил України з 93-го. Зізнаються, попри руїн в армії ще декілька років тому змогли її відновити і зараз пишаються своєю роботою. Тому і святкують урочисто. Буде нагороджено указом президента орденом за мужність. Також сьогодні буде святковий концерт і показ відеофільму Дебальцево. Це наших військових 128-ї бригади, які виконували бойові завдання по захисту суверенітету від загарбників в Луганській та Донецькій області. Війна довела необхідність міцної та боєздатної армії. В таких умовах особовий склад набуває неабиякого досвіду. І зараз, за міжнародними оцінками, українська армія – одна з найкращих у Європі. При цьому військовики вважають, що 6 грудня – це свято не тільки їх, а й всього народу України. Хтось служив, хтось служить, хтось буде служити, а особливо ті, що вже пройшли горнило війни, для них це свято. Я так сподіваюся, що кожна українська родина на сьогоднішній день з вдячністю і надією дивиться на Збройні Сили України, бо це насправді гарант незалежності. Наразі комплектування особового складу здійснюється за призовом та контрактом. Зі строковиками з добором армійців проблем немає, а от контрактників хочеться більше, каже Петро Марко. Адже є чимало переваг військової служби. Грошове забезпечення. На сьогоднішній день це 7,5 тисяч мінімально по першому контракту. Якщо в зоні АТО, то це плюс 4,5 тисячі. А якщо хтось на лінії зіткнення, то плюс 10 тисяч. Медичне забезпечення, це гарантована відпустка, це після другого контракту безкоштовне навчання вищих військових чи цивільних навчальних закладах. Це врешті-решт статус учасника бойових дій з усіма пільгами. Нині, окрім урочистостей з нагоди свята, військовики влаштували виставку. Представляють і зброю, і військове харчування, і амуніцію. При цьому військовик чи не перший сподівається, що найближчим часом свята будемо відзначати за мирних умов.